В Україні різко зменшився потік туристів. Закінчення Євро-2012 змінилося воєнними подіями в державі. В результаті у нашу країну цього року завітало вдвічі менше людей, ніж минулого, розповідає начальник управління стратегічного розвитку Тернополя. Потік туристів в цьому році порівняно з минулим роком скоротився на 50%. Тернопіль до Євро-2012 майже був непричетним. В 13-му році на основі якраз вдалого проведення Євро, як запевняють європейські фахівці, потік туристів в Україні пришвидшився і збільшився. Те саме стосувалося і Тернополя. Попри все, тернопільський туризм не стоїть на місці. Наше місто представляли на форумі у Львові, на виставці в Берліні. На останній, до речі, Тернопіль був одним з 8 презентованих міст. Не вдалося цього року провести в повній мірі хіба фестивалі. Зокрема, замість запланованих 3 галицьких дефілят в обласному центрі відбулася лише одна. Плюсом є робота тернопільських рестораторів у гільдії. Таку ж асоціацію запропонували створити керівникам місцевих готелів. На жаль, ми цього не змогли досягнути, і зразу скажу, що ми це робили двічі, пробували в цьому році, але готельєри не пішли наші на асоціацію. Це я, наприклад, не розумію, чому їм це не захотілося, але, на жаль, це не відбулося. Юрій Дейнека розповів, що на виготовлення логотипу міста Тернопіль витратив 15 тисяч гривень. Ще 15 управління стратегічного розвитку заплатить, якщо ця ж фірма виготовить їм підходящий брендбук.